Вітаю вас! Зараз ми знаходимося на Полтавщині. Ми відкрили новий склад. Адреса місто Гребінка, провулок Пирятинський, 23. Ходімо, я зараз все покажу. Як ми бачимо, всі наші добрива знаходяться під накриттям у критому складі. І кожне добриво знаходиться на палетах, що гарантує якість їхнього зберігання. Зараз на нашому складі вже представлені азотні добрива, добрива НПК, фосфорні, спеціальні та добрива для позакореневого живлення. Добриво можна отримати будь-яким способом. Самовивіз складу – автомобільним, вагонним транспортом, плюс нова пошта. Завдяки сучасній техніці та професійній команді ваше відвантаження буде оперативним. На даному складі на постійній основі є менеджер, який проконсультує та надасть підтримку. А де б ви хотіли побачити новий склад Макош? Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки, адже саме для вас ми стараємось і нам дуже важлива ваша думка. Подивіться, як гарно! Макош у кожну область України!